Платні парковки для них стануть безкоштовними. Мова про учасників АТО і родичів загиблих бійців. Невдовзі їм дозволять безоплатне паркування у Дніпрі. Останні три тижні така опція доступна у тестовому режимі лише учасникам війни на Сході. 27 листопада відбудеться сесія міської ради, на якій депутати вирішать, чи впровадити постійну пільгу. В разі ухвали безкоштовно паркуватися зможуть і родичі загиблих. Така акція безстрокова. Щоб долучитися до неї, треба мати посвідчення учасника бойових дій, дніпровську прописку і автівку, оформлену на ваше ім'я. Подати документи і запит на пільгове паркування можна буде на сайті міської ради. За тиждень дані перевірять, авто з'явиться у базі відповідної інспекції. Я нагадаю, зазвичай платне місце для паркування у Дніпрі коштує 10-15 гривень на годину. Коли приїжджаю на платне паркувальне місце, це дуже дорого для бюджету сім'ї. А якщо порахувати це в коштах, це доволі така велика сума виходить на місяць. 200 годин по 15 гривень, це ми отримуємо 2-3 тисячі гривень. Льгота буде працювати на всіх дневних парковках, офіційних дневних парковках нашого міста. Інспектор, коли підходить виписувати штраф машині, яка не оплатила за парковку, введя її номер в базу, він буде бачити, що це льготна група і, відповідно, она не облагается штрафом, имеет право бесплатно парковаться и бесплатно стоять на этом парковочном месте.